Так, група називається Радіо Африка. Це вітайте хлопців, вони прийшли вночі пограти. Гарні, чесні музиканти. До речі, хочу вам сказати, для всіх, хто організовує паралельний мітинг там біля Маріїнського, тут всі приходять співати як волонтери, не за гроші, а за покликанням і за тим, щоб відстояти свої права і гідність. Так що, хлопці, давайте, починаємо. Привіт, Майдан. Зараз ми піднастроїмо нашу апаратуру. Я так розумію, всім буде холодно. Ну, не буде, вже є холодно. Ні, всім тепло, всім тепло. Зараз всім... буде ще тепло. Якщо ми будемо говорити, що нам холодно, нам стане холодно. Нам як тепло. Ми будемо говорити, що нам тепло, нам стане тепліше. Нам буде зараз все дуже правильно. Тепло. Всі готові? І ми не забуваємо про слово перемога. Перемога! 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 Слава Україні! Старшого покоління так само можуть омолодитися з такою музикою, тому що Майдан всіх робить молодшими.